Я прочитаю стихотворение, посвященное своей матери. Немножко волнует меня. Жизнь мама наша дома. Тихо в окна старушка молится. Вдаль глядят усталые глаза. Пусть тебя Господь одарит сторицей. Лучшего желать тебе нельзя. Твои годы мчатся так стремительно, словно птицам ты глядишь им вслед. Ландыши так похлебывательно, твой чудесный свадебный букет. Звон трамвая, ситцевое платье, и от счастья слезы на глазах. Рядом он, влюбленный парень статный, и дочурку держит на руках. Дочка выросла и повзрослела, со своей изломанной судьбой. Пусть не так сложилось, как хотела, лишь бы на душе царил покой. Тихо у окна старушка молится, просит Господа детей ее беречь. В небе птицы стаи хороводятся, унося всю тяжесть своих плеч. Тяжесть жизни, грусть, тревоги, боли, радости, печали и забот. Ты сама бы вырвалась на волю, только Бог пока что не дает. Тихо у окна старушка молится, просит Господа помочь, да не себе, чтобы у дочери и внука все устроилось, чтобы счастье и покой царил в семье, чтобы старость не была обманчива, как весной погода за окном, чтобы ее советы что-то значили и сейчас, и завтра, и потом, чтобы сбылась мечта ее заветная, чтобы здоровье было и почет, чтобы дети были с ней приветливы, только сердце чаще все печет, как меня не станет. Как же справиться? Кто же от беды убережет? Молится хорошая, старается, чтобы Бог продлил хотя бы год. Ведомо лишь ей одной молитвой, тихо просит Бога о своем. Серебром головушка покрыта, да стоит все чаще в горле ком. Хоть года летят твои стремительно, разрывая душу на куски. Ландыши пусть пахнут поительно, только ты. Дядько усміхнувся,
Це ж треба, хто ж ти кинув мені подарунок? Ну що ж, живи, мені буде веселіше. Вони прив'язались один до одного. Цуценя росло веселе, мітливе. Стояв чудовий вересень. Повітря прозоре, небо високе і чисте. Було так тихо і тепло, що навіть сум за літом, що недавно минув, був легким. Біля двору ріс клен з вогняно-червоним листом, а під ним лавочка. І Василь Іванович, повернувшись вечором від дружини з лікарні, любив сидіти на ній. І дружок був поряд, грався кленовим листом, носився по дворі, а занурившись, укладався на Василеві ноги і затихав. Потім Василь влаштував нехитру вечерю. І дружок був поряд, а Василь розказував про справи, які зробив за день. Про те, що душа його плаче за сином, за дружиною, яка так хворіє. Отак вони і собі. Майже щодня відвідували Марію в лікарні. Дружок не вступ наслідував за господарем, а біля лікарні лягав під кущем і терпеливо чекав. Іноді виходила й Марія. Вона була лагідна і добра, але здоров'я в неї не було. А одного весняного дня дружок побачив овен двір людей. Він забився в будку, а дядько за день не заговорив до нього, не покликав. Його душу терзала якась дивна, сумна музика. А коли все затихло, всі роз'їхалися, дядько Василь узяв песика на руки, заніс в хату і тихо плакав. До літа дружок вигнався молодого гінкого пса, блискучої чорної шерсті і великими розумними очима. Довелось посадити його на привіз. Та він навчився знімати той нашивник і бігав садами. А під ранок укладався біля будки, і Василь Іванович, усміхаючись, прив'язував його. Здивна осінь. Прийшла зима. Василь Іванович все щось майстрував. Він взагалі мав золоті руки, вмів працювати з металом, з деревом. Робив людям, сусідам, шапи, табуретки, візаручити налічники на вікна. Раптом в їхнє життя, таке спокійне, розмірене, увірвалася тітка Ганна. Василь сам не знає, як так трапилося, що вона поселилася в хаті. Він усе міг зробити, і попрати, і зварити. Але дуже сумно було, особливо в довгі зимові вечори. Ганна вдова в хаті поселилась, але тепла не принесла. Вони взагалі були дивною парою. Дядько високий, спокійний, лагідний, всі його любили за добре щире серце. А Ганна невеличка, повнувата і злими всебидючими очима. Вона все про всі знала, лайлива і гуляшлива. Дружкові вона відразу не сподобалася. Особливо її вересливий голос і те, що вона на дядька кричить, що він майструє, мовляв, господарські роботи пив повно, а він казна чим займається, та ще хоч би грошей брав. А якось дядько присів біля дружка і сказав йому, що він застудився і тепер мусить лікуватись. І з того дня дружок невідступно слідкував за хвірткою, виглядаючи дорогу постать. А Ганна тішилась із тих дружкових страждань. Ночами вона забувала давати йому їсти, і вночі він відривався, бігав по тих місцях, де бував із дядьком. Одного ранку він побачив, як Ганна вийшла з хати з тією сумкою, що дядько Василь ходив до лікарні, побіг за нею. І нарешті вони зустрілись. Господар і дружок, щастя обох не було меж. Та Василь Іванович остався в лікарні, а господинею була Ганна. Вона рідко провідувала дядька, все частіше щебила собаку, забувала йому води дати. І одного разу, відірвавшись, він кинувся до відра з водою, що стояло біля порога. Жадібно ключ воду побачив, як у двір зайшов дядька, чоловік, який часто приходив до Ганни і завжди на підпитку. Тоді з хати чулися пісні і реї, і дружок сприймав його як ворога, то зачепився в калоші і почав тріпати. Ганна робила лелету, перезала собаку по хребті, взяла за цепок і завела далеко від дому. Прив'язала місто смузі до дерева і вдоволена пішла додому. Через деякий час
Дружкові вдалося відірватися. Його мучив голод і справа. Він не пізнав у Шрудному. На змінами лишилися лише великі очі, великі жалучі. Довго добирався до містечка. Ой, а до лікарні вже ледве плентався. Знесилений сидів і дивився на вікна, які поволі засвічувались. Він майже втрачав свідомість від голоду і туги за дядьком. Ніч була тихою, теплою, нарешті розвинулась. І дружок завив від туги. А потім одному з вікон почувся такий рідний і дорогий голос, що дружкові хотіло злетіти до того вікна. Але він не міг. «Дружок!» – закричав дядько з відкритого вікна. І через столину він уже був біля нього, підняв, притис до грудей. Дружкові хотілося стрибати навколо нього, визнути лице від щастя. Але він тільки тихо скавочав. «Дружок!» – дружок лагідно промовляв дядько. «Хороший, хороший, я з тобою, мираж. І щастя в обох котили сльози з очей. Дякую за увагу. Колеги, я втратила вам ця історія особисто, тому що дійсно дуже важко. Ми у відповіді за тих, кого ми приручаємо. У мене недавно загинула собачка, яку звали Песик мій. Улюблений мій Песик, йому було вже 13 років. Це була душа, це була добра людська душа, його звали дружок. Я вам дякую, я вас цілую. Дякую. Побачте, що я вже так. Ви знаєте, поступаючи, готуючись сюди перед людьми, і мені працівник міліції каже, та ви десь діньте ту ганну. От чого ж ви нікуди ганну не діли? І рекомендували різні способи. Вони пропонували грибами її нагодуйте, готуйними, і інші ще щось там придумували. Так що такі історії в житті бувають. Це справжня історія, звичайно, оброблена, подовжувала.